хотел Брайан, то важно что-то сказать. Війна, да, війна до сих пор на сході. Ну, але сейчас хочется привітати вас всіх, вас, колег, друзів, знайомих. Святом Покрови, святом Козачества, святом зародження українського війська. Воно вже є, насправді воно є сильне, нездоланне, яке на коліна ніколи не стане. І ви, товариші, друзі, колеги, ви вже кожен є військово зобов'язаний. Я думаю, що ми кожен з вас, і ми також будемо підтримувати той подвиг Ігоря Зіновича і ніколи не станемо на коліна перед ворогом. Святом вас вітаю, щастя, здоров'я, мирного неба вам, всього найкращого. Хочу побажати, щоб завжди у вас все получалось. І слава Україні! Доброго дня, дякую всім, що ви сюди зібрались, дякую, що нас привітали на це свято. Ми трохи хвилюємося, ми там менше хвилювали, чим тут. Хочу вам щось приємне сказати, щось напустовище. Я хочу сказати, що ви завжди залишались людьми. Будь-які ситуації, яка у вас в житті не склалась, завжди залишаєтесь людьми. І хочу вас привітати з святом День захисника України. І також хочу, мабуть, сказати, щоб ми хвилиною мовчання пам'ятали всіх тих полеглих медиків, які бійців, які полегли за Україну. Дякую. Дякую.